На, ножиком попробуй. Ой, голодні. Банда. Чуєш, вона, короче, бігала за нами, поняв? Щоб ми просто покормили, і просила, щоб сюди ми її завели покормити малих, прикинь. І бачив мене. Вона ще там на тій вулиці біжить, така, короче, хвостиком віляє і веде нас. Mm-hmm. І привела, короче, до цих цуценят. Розумна собака, капець. Ого.